Ще одне відділення екстреної невідкладної медичної допомоги було відреставровано в рамках проєкту президента України «Велике будівництво». Берегівська лікарня імені Бартолона Ліннера вже відчинила свої двері та надає покращені медичні послуги громадянам. Наше колишнє приймальне відділення зараз після реконструкції, введення в експлуатацію і відкриття його, зараз носить назву відділення екстреної медичної допомоги. Будувалося воно фактично з серпня минулого року, закінчилися роботи у кінці грудня 2020 року. Потім воно наповнювалося обладнанням. Ми готували спеціалістів для того, щоб могли працювати, готувалися ліцензії на медичну практику по спеціальності невідкладні стани і на відповідне рентгенобладнання, котре встановлено. Окрім косметичного ремонту, в оновлену установу завезли нове медичне устаткування, що надасть змогу здійснювати першокласну діагностику та надавати більше медичних послуг. Ми отримали централізовано новітній комп'ютерний томограф, отримали цифровий рентгенівський апарат і апарат ультразвукової діагностики. За власні кошти закладу було закуплено і за спонсорські кошти так само було закуплено і як меблі, так і обладнання, і ендоскопічне обладнання, і обладнання для лабораторії, і обладнання для палати інтенсивної терапії, для інших палат, котрі є наразі у цьому відділенні. Наразі на балансі лікарні з'явився томограф, апарат КТ та обладнання, що раніше так було необхідним установі. Також на базі лікарні з'явився бокс для карет швидкої допомоги, задля комфортності пацієнтів, яких доставляють на швидкий. За рахунок програми реконструкції відділень у нас з'явилася більша можливість діагностувати захворювання, оказувати допомогу, надавати населенню більше допомоги, діагностики. У нас з'явився новий комп'ютерний томограф, цифровий рентгенапарат, у нас ультразвукова діагностика, бронхоскопія. Це все ми можемо проводити. Фіброгастродуоденоскопію, колоноскопію. У відділенні є діагностичні палати, діагностичні ліжка. Не лише пацієнти задоволені оновленою лікарнею, а й лікарі. Адже працювати тепер комфортніше та легше. Також поповнився і штат працюючих. Так, штат розширився. Наразі працює 22 людей, із них 6 лікарів. Розширилися і кабінети, тому що зараз є і експрес-лабораторія, зараз є оглядовий гінекологічний кабінет, дитячий кабінет, є декілька оглядових, є маніпуляційна, є палати для пацієнтів середньої важкості, котрі мають там стабілізуватися. Все робимо, надаємо більше медичних послуг. Тож тепер у Берегівській лікарні імені Бартолона Ліннера є все, аби обстежувати пацієнтів, лікувати їх першокласним обладнанням. Тут комфортні умови для того, аби лікуватися та перебувати дорослим, діткам та літнім людям.